оформити документи на авто менш ніж за півгодини та подивитись в онлайн-трансляції, як працюють колишні МРФ. Все це стане можливим в оновлених сервісних центрах МВС. За місяць перший такий має з'явитись у столиці. Послуги автоматизують, максимально приберуть черги та візьмуть новий персонал. Якими будуть реформовані центри, розкаже Володимир Карабан. Коли за кожною послугою потрібно їхати у держустанову, це поганий сервіс. Коли послугу отримуєте в один клік вдома, це гарний сервіс. Це презентація нових сервісних центрів МВС. Називатися так вони почали ще півроку тому. Проте давні недоліки ще залишилися, визнають у міністерстві. Установи, що замінили колишні МРФ, автоматизують та наберуть на роботу нових працівників. Перший центр буде відкритий в наступному місяці вже новий, обновлений сервісний центр, уже в Києві і далі по крупним містам. Харьков, Киев, Днепропетровск, Одесса и далее везде по всей стране, так как мы делали с патрульной полицией. Мы рассчитываем, что мы завершим процесс обновления сервисных центров и внедрения новой системы уже до весни следующего года. За півроку певний прогрес таки є, констатують в МВС. Ліквідовано довідку рахунок, яку називали королевою корупції. Це трохи здешевило та прискорило оформлення документів на авто. На перереєстрацію машини люди зараз витрачають до 1000 гривень і по кілька годин свого часу. Також усі адмінпослуги надаються тепер в одному приміщенні. Якщо автовласник, продавець та покупець, їм не потрібно шукати торгівельні організації, їздити по Києву, шукати в інтернеті, платити за це кошти. Вони можуть з цими всіми проблемами стикнутися вже в приміщенні, в самому територіальному сервісному центрі, де при вході консультант може надати їм зручну інформацію, надати всі необхідні документи, розказати алгоритм дій. Цей процес у міністерстві хочуть автоматизувати, так скоротять час на очікування і спробують прибрати корупцію. Також комплексно змінять процес підготовки водіїв, приберуть неточності в питаннях теоретичної частини іспиту, обладнають відеокамерами класи, де складають тести, та машини, на яких майбутні водії здають практичну частину іспиту. Ми будемо запроваджувати систему рейтингів. Ці системи рейтингів дозволять зробити ринок саморегулівним. Завдяки цьому фактично автошколи, які будуть неякісно готувати, їх випускники будуть демонструвати низькі результати, вони будуть дискваліфіковані, їх атестати будуть призупинені і фактично вони не зможуть подальшому надавати послуги. У планах МВС зробити навіть мобільні сервісні центри, які будуть виїжджати в села та маленькі міста. Також для працівників таких установ запровадять персональний підпис. Це збільшить їхні повноваження, а в керівництві точно будуть знати, до кого йти, якщо виникнуть претензії. Володимир Карабан, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.